пам'ятні знаки, анотаційні та меморіальні дошки, а також пам'ятники, які демонтували у Житомирі після ухвалення закону про декомунізацію, зберігаються на території комунального підприємства «Зеленбуд». Усього їх 19, розповів директор підприємства Олександр Волокіта. Ті дошки, які виготовлені з граниту і можуть перебувати на відкритому повітрі, то вони зберігаються просто на площадці відкритій. Якщо до пам'ятних знаків, а саме пам'ятний знак з бронзи, Житомир був нагороджений Житомир орденом Червоного прапора, вони знаходяться в нас в закритому приміщенні. Крім цього, ви також можете побачити, що на території зберігаються, крім пам'ятних дошок, це пам'ятники, які теж були демонтовані в свій час. Це пам'ятник Леніну, пам'ятник Карл Марксу і пам'ятник Бродію. Окрім декомунізованих пам'яток, тут зберігається і кам'яний хрест козацької доби, який знайшли понад 40 років тому. Заступник керівника обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, краєзнавець Сергій Собчук, розповів, що частину декомунізованих пам'ятників варто було б зберегти як музейні експонати і наочні приклади для вивчення історії. Хтось з істориків сказав, що події історії – це рішення прийняті тоді, які впливають на сьогодні. Те, що було колись, відбувалось, воно все сьогодні ми пожинаємо плоди тих подій, які були тоді. Для того, щоб це розуміти і це не забувати і не забувалось, то, напевно, варто дійсно щось з цих пам'ятних таких знаків, дощок, можливо, як наглядний експонат, їх би варто було зберегти в спеціальному місці, ні в якому разі, щоб це не було пропагандою чи не було там, ну, скажімо, умовно, поклоніння, ходіння до цих пам'ятних дошок чи до тих пам'ятників, але як для дітей, для молоді показувати ті наслідки страшні, щоб, не дай Боже, того ніколи більше не відбулося. Дещо, звичайно, такі пам'ятні дошки, анотаційні дошки, які не несуть за собою якоїсь там такої особливої історичної спадщини, культурної спадщини, їх би дійсно варто було утилізувати. За словами Сергія Собчука, рішення про те, чи лишати ці предмети в якості музейних експонатів, мають ухвалити фахівці, які визначать їх історичну та художню цінність. Ну, умовно кажучи, там пам'ятник Карлу Марксу. Це пам'ятник монументального мистецтва, і Карл Маркс – один з основоположників так званого вчення марксизму, який дуже сповідував чоловік на ім'я Ленін. Ну, я би зберіг, причому зберіг би не реставруючи, а отак, як він є, з пошкодженим, щоб було видно ті події, які відбувались, революційні події, той настрій людей, бажання позбавитись, щось його скинули, він розбився і ось в такому вигляді зберігається. Облаштувати відповідну експозицію можна в музеї «Ремісничий двір», розповів директор закладу Федір Євтушенко. Ну, задумки є, ну, якщо буде добра воля нашої громади, то будемо щось робити в цьому напрямку. Декілька років тому була пропозиція навіть від самої міської ради. Питання це обговорювали, але у нас поки що нема куди його забрати. Ну, таке, якщо брати основні такі речі. Можливо, це питання вирішиться, тоді будемо вже конкретно говорити. У Львові декомунізовані пам'ятники з 2016 року зберігають в меморіальному музеї тоталітарних режимів «Територія терору». Старший науковий співробітник закладу Юрій Коденко розповів, що нині колекція монументального мистецтва налічує 68 експонатів. За його словами, фактичне знищення таких предметів призведе до того ж стирання пам'яті, до якого вдавався Радянський Союз. Завдання музеїв не пропагувати. Ідея музею – зберігати все це і не давати якихось характеристик. Тобто вішати трафаретки, таблички писати, а це зразок клятого там радянського минулого. Просто написати, що зразок там того. То. Саме зберігати пам'ять для нащадків, для того, щоб це ніколи не повторювалося. Бо часто історія вчить тому, що нічому не вчить, і часто вона повторюється. Десь в Сумській області, здається, вже почали створювати такий парк радянського періоду. Я думаю, що в принципі в кожному регіоні можна утворити і показувати все це. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.